75-річна жінка загинула по дорозі в лікарню у швидкій через аварію у селі Сасово у Виноградівській громаді. Смертельну ДТП вчинив водій Мерседеса Бенца. За попередніми даними, жінка раптово почала переходити дорогу, була пізня пора доби, і чоловік здійснив наїзд на неї. Водія поліцейські освідчили, за кермом він перебував тверезий, його транспортний засіб вилучили і помістили на арешт-майданчик, і всі ці відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Тобто тут йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті людини. Ще одна резонансна подія трапилася у селі Вишка у Великобрезнянській громаді. 23 жовтня поліціянти затримали 29-річного чоловіка, який намагався вбити свою співмешканку. На щастя, найстарша донька зателефонувала сусідам, а ті вже завадили йому реалізувати задум. До поліції надійшло повідомлення від місцевих жителів про те, що чоловік побив свою дружину, вони вже викликали самостійно швидку допомогу для потерпілої жінки і притримали до приїзду поліції, власне, самого порушника. Коли вже одразу на місце події прибула група швидкого реагування і слідчо-оперативна група місцевого відділення поліції, було з'ясовано, що між подружжям виник конфлікт. Чоловік побив свою співмешканку, після чого облив її легкозаймистою речовиною і підпалив. На щастя, в цей момент дитина жінки змогла зателефонувати сусідам, які одразу прибігли на допомогу. Зловмисник наразі під вартою. Його дії поліціянти кваліфікували як замах на вмисне вбивство і загрожує чоловіку до 15 років ув'язнення. А молода 27-річна жінка, мати 4 дітей, перебуває у лікарні з опіками 40% тіла.